вітання. В студії Олександра Литинська. Якщо купчасті хмари в квітні надвечір не зникали, в народі знали, що погода погіршиться та задощить. А от прогнози синоптиків на найближчу добу середу 19 квітня пропоную дізнатися просто зараз. Отже, хмарна метеокартина буде актуальною для заходу країни. Уночі прогнозується 1-5 тепла, а в день до 7. Тут дощитиме, місцями з мокрим снігом. Хмарність із проясненнями подекуди в супроводі нерясних опадів спостерігатиметься на півночі. Температура вночі біля 0 градусів, у денні години плюс 5-7. Від 1 до 7 вище нуля передбачається цієї доби в східній частині, пануватиме мінливо-хмарна погода. За прогнозами будуть також невеликі дощі, часом із мокрим снігом. Хмарної з проясненнями метеокартини слід чекати на півдні. Повинні пройти короткочасні дощі. У нічні години ртутні стовпчики фіксуватимуть 1-2, максимальна денна температура плюс 10. У Криму температура повітря цієї доби становитиме 5-10 градусів вище нульової позначки. Хмарність з проясненнями на півострові так само відзначиться нетривалими опадами. Опади з невеликою інтенсивністю мають пройти й у центрі країни. Тут хмаритиметься. Ртутні стовпчики покажуть плюс 1-2 вночі та до 8 градусів у світлу пору доби. Садибу за сучасною адресою Жилянська, 23 в Києві на початку 20-го століття купив відомий готельєр і кондитер Франц Голомбек. На замовлення Франца Францевича на цій ділянці 1913 року були зведені дві споруди – п'ятиповерхова фасадна та триповерхова флігельна. Фасадний будинок став прибутковим, тут же мешкала родина квартировласника, а от у флігелі розташувалася майстерня цукерок пана Голомбека під назвою «Фабрика шоколаду Франсуа». Цілком можливо, що це підприємство, розповсюджуючи смаковитий запах шоколаду на цілий квартал, приваблювало ласунчиків орендувати в Голомбека поруч із фабрикою квартиру. А далі про погоду. Тож над столицею та областю цієї доби хмаритиметься з проясненнями, проте суттєвих опадів бути не повинно. Термічні показники вночі становитимуть 1-2 тепла, у день передбачається 8-9 градусів. Вітер південно-східний – 7-12 метрів за секунду. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З Росії води вам!